Тож Польща розглядає можливість передати Україні додаткові літаки. Ними можуть стати Міг-29. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський і зауважив, що Варшава змогла б передати ці літаки, якби партнери їй допомогли патрулювати повітряний простір над Польщею. Нагадаємо, що міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що країна зможе дати Міг-29 лише після отримання нових винищувачів від союзників. Попередньо відомо, що на озброєній армії Польщі лишилося 14 винищувачів Міг-29, і для Польщі ці застарілі радянські літаки вже не відповідають сучасним потребам. Зараз повітряний простір країни захищають літаки F-16, і у 2026-му польська армія має поселитися і американськими винищувачами F-35. Саме це мав на увазі міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, коли говорив, що саме у 2026-му вони зможуть віддати Україні літаки. Маємо нагадати, що у 2023 році Польща передала Україні 14 літаків Міг-29. Передача відбулася поступово, починаючи із квітня, і тоді в ЗМІ повідомляли, що на балансі в країні перебувало 40 винищувачів, із яких готовими до застосування були 29. Нагадаємо, що Міг-29 – це радянський багатоцільовий винищувач, який призначений для ведення бою і ураження наземних цілей. Проте у порівнянні із сучасними літаками він має обмежену дальність польоту, застарілі радари та відзначається доволі великою витратою пального, що обмежує його час перебування у повітряному просторі. До слова, на російському озброєнні за різними джерелами їх близько 200. Отже, Богдан Долінц, експерт із питань розвитку авіаційного ринку, долучається до нас у цій темі, аби зрозуміти, наскільки важливим для нас може бути така передача від Польщі ще понад десятка таких винищувачів, і чи є сенс шукати щось інше. Пане Богдане, вітаємо вас, день добрий. Вітаю. Отже, в цілому, коли Україна вже отримала F-16, Міг-29 теж непогано, хоча я читала, що починали їх розробляти приблизно в один період, і вони свого часу навіть могли бути конкурентами, але порівняно з F-16, Міг-29 не вдосконалювалися так активно, і, звісно, вони можуть поступатися. Проте, якщо навіть і є така перспектива, в чому для нас може бути цінність такої передачі Польщею цих Міг-29? Чи з ними виникне вже більше складнощів, так як це радянський винищувач, комплектуючі, технічне обслуговування, боєприпаси для нього, для того, щоб вони могли працювати. Все ж це буде допомога, чи більше в нас виникли складнощів і питань з цим? Ну, дивіться, в будь-якому випадку у нас, в принципі, є потреба в будь-яких авіаційних платформах, які ми ж можемо дістати, які, в принципі, не вимагатимуть суттєвих додаткових вкладень коштів з нашої сторони. Ось, тому якщо говорити про можливість передачі Україні додаткових літаків типу Міг-29, це є непогана перспектива. Ми розуміємо, що, звісно, цей літак поступається суттєво навіть тим F-16, який Україна отримала. Але, з іншої сторони, маємо розуміти, що на сьогоднішній день, в принципі, ми достатньо обмежені в тих літаках, які в цілому можемо експлуатувати. Тому що тут питання наявності матеріально-виробничої бази, наявності підготовлених льотного складу, інженерного складу, наявність відповідних навчальних центрів та потужності для обслуговування і ремонту. Тобто, якщо говорити про Міг-29, це для України не нова платформа, і вона має всю необхідну інфраструктуру, як аеродромну, так і виробничу, для того, щоб обслуговувати, підтримувати, ремонтувати ці літаки. Ось. Крім того, розуміємо, що Україна мала і так невелику кількість цих літаків ще до 22-го року. Розуміло, якусь частину ми могли втратити, тому питання в отриманні додаткових літаків, воно, в принципі, не стоїть. Тобто, якщо всі є країни, які готові їх передавати, то Україна з радістю забере навіть ті літаки, які, можливо, там не зовсім є сучасними або не зовсім є модернізованими, тому що навіть ці Міг-29А, які є в Польщі, 11 винищувачів, ми маємо розуміти, що це не ті Міг-29, які мала Україна. Тому що Міг-29А – це була модифікація для країн Варшавського договору, і вона мала дещо спрощену, наприклад, для РЛС, яка була значно слабша, ніж ті літаки, які були в Радянському Союзі. Пане Богдане, тут читаю порівняльну характеристику також з F-16 від колег з РБК України, зокрема, на їхню статтю посилаюся про те, що номенклатура озброєння для Міг-29 значно менша, ніж для F-16. І що здебільшого Міг-29 більш придатний саме для повітряного бою, не такий ефективний саме при влучанні на наземні цілі.
Що скажете, прокоментуйте ось цей момент, можливо, в чомусь помиляюся я або посилання мої. І справді тоді, в яких завданнях може бути ефективний для нас найбільше МІГ-29? Ну, дивіться, МІГ-29 – це літак-винищувач, тобто ключова його задача – це протидія ворожій авіації та знищення ворожих повітряних цілей в повітряному просторі. Тобто це або перехоплення ворожих літаків, бомбардувальників тощо, або перехоплення і знищення безпосередньо крилатих ракет, дронів, камікадзе. Тобто це ключові задачі, для яких МІГ-29 створюється. Тому що цей літак ще створюється там в 70-х роках, і тоді, в принципі, таких класифікація як багатоцільовий літак, в принципі, ще тільки починала зароджуватися. І навіть той самий F-16, він фактично через декілька ітерацій свого розвитку став багатоцільовим літаком. І, тобто на сьогоднішній день F-16 виконує і завдання винищувача, і завдання бомбардувальника, і завдання, в принципі, інші якісь гібридні або змішані форми. Ось на відміну від МІГа-29, який виключно розроблявся як літак-винищувач, і, в принципі, в своїй історії розвитку 29-ї він не модернізовувався до багатоцільових літаків. Тобто його спектр озброєння, його системи, вони заточені саме для повітряного бою. На відміну від F-16, який може виконувати і завдання повітряного бою в певних модифікаціях, і, до речі, ті модифікації, які Україні на сьогоднішній день були передані, де якраз мова йшла про модифікацію хоч і багатоцільового літака, але з додатковими системами та характеристиками саме для протидії повітряним цілям. І хоча ви вже відповідали, що будь-яка передача і будь-якої модифікації все одно буде не зайвою для нас, бомбардувальників, але чи тоді це раціонально і доцільно використовувати, наприклад, МІГ-29, якщо їх передадуть проти згаданих вами повітряні цілі дрони камікадзе? Тобто боротися з ракетами ми не зможемо. Самі винищувачі російські не залітають на нашу територію з регулярністю, щоб можна було вести активні повітряні бої саме з таким же опонентом. Тобто битися з дронами камікадзе МІГом-29 для нас доцільно? Ну, дивіться, маємо розуміти, що вартість години польоту, вона є достатньо високою, але у разі, якщо такий дрон камікадзе наносить ураження по цивільній інфраструктурі, по певним об'єктам, збитки можуть бути суттєво вищими, ніж умовна вартість години польоту або там декілька годин експлуатації цього літака. Тому, як правило, знищення ворожих цілей, воно завжди є більш пріоритетним, ніж економія і не знищення таких цілей. Крім того, якщо говорити про МІГ-29, тому все ж маємо пам'ятати, що так як цей літак винищувач, тобто він може знищувати дозвукові цілі. Тобто це не тільки дрони камікадзе, це в тому числі крилаті ракети дозвукові. В основному може йти там мова про ракети типу Х-101 або інші види озброєння, але, як правило, які мають дозвукову швидкість, тобто летять там на швидкості порядка 500-600 кілометрів на годину. І вже, в принципі, за 22-23 рік так само в нас були випадки, коли з використанням МІГів-29 знищувалися такі повітряні цілі. Вичерпно. З цього приводу і ще тоді хочу запитати про часові рамки. Безумовно, що Україна вже зрозуміла, я впевнена, що потрібно озброюватися незалежно від того, коли помре Путін, коли буде досягнуто якихось умов миру і так далі. Але на тлі того, що зараз дуже активно обговорюються різні способи, варіанти, сценарії вирішення і завершення військового протистояння, тим не менше, 26-й рік, це ще цілий 25-й попереду, Чи є такий момент, як запізно з МІГами-29? Чи наші подальші перспективи говорять, що в якому б році не була яка країна нам щось передати? Давайте. Ну, дивіться, маємо розуміти, що потреба є навіть не на сьогодні, а на вчора. Тобто, чим раніше ми зможемо отримати ці літаки, тим буде краще, тому що все ж таки є певний період необхідний для введення їх в експлуатацію, можливо, модернізацію деяких літаків, враховуючи, що вони мають слабші, більш старі радіолокаційні станції, навіть ніж ті міги, які мала Україна до 22-го року. Ось, тому, звісно, потреба вона є. Ось, якщо говорити про 26-й рік, це так звані планові дати. Ось, і зрозуміло, що ці перемовини, вони в першу чергу зацікавлені сама Польща для того, щоб мотивувати членів країн НАТО, умовно кажучи, поступитися своїм місцем в черзі на отримання F-35. Тобто, умовно кажучи, дозвольте поточнити, а таке можливо, чи в цілому, коли є жорсткий план, то немає можливості дати F-35 швидше? Чи вже історія російсько-української війни показала, що це можливо?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що якщо говорити про F-35, то це питання безпосередньо завода виробника. В нього зрозуміло, що спланована виробнича лінія, сплановані контракти. Як правило, там контракти можуть сягати до 10 років вже розписані. Але тим не менш зрозуміло, що за потребою, і звісно, якщо буде готовність тих країн, які є в черзі, умовно кажучи, уступити хоча б частину літаків або погодитись там змінити графіки поставок, то звісно Польща може отримати навіть в цьому році вже частину літаків. Звісно, мова не йде про всі 32-35, про які вони говорять, але, наприклад, якщо вдалося домовитися там про поставки частини літаків, наприклад, там 5, 6 або 7 літаків F-35 раніше за рахунок якоїсь іншої країни, а просто цю країну, якщо вона погодиться отримати свою частину літаків, наприклад, в 26-му році, які вироблялися би для Польщі, ось, то зрозуміло, що тоді Польща могла передати Україні ці там трошки більше 10 мігів-29. Але це питання таке складне, багатостороннє, тому що черга на F-35 стоїть там достатньо велика. Ось, і ми бачимо, що багато країн, вони не готові, умовно кажучи, відмовлятися від своєї черги. Тобто, можливо, тут навіть буде якийсь інший варіант, коли там ряд країн, які там до 26-го року включно стають в черзі, кожна там, наприклад, відмовиться від отримання одного-двох літаків і сумарно наберуть там мінімальну кількість, яка б дозволила з однієї сторони раніше передати частину літаків Польщі і одночасно розблокувати можливість передачі цих літаків. Тому що ми розуміємо, що ця риторика, вона виключно стосується інтересів Польщі в частині того, щоб раніше отримати літаки. Не в 26-му році, а хоча б в 24-му, 25-му. Дякую вам, пане Богдане. Дуже розлого і фахово прозвучали ваші коментарі. Тож сподіваємося, що поспілкуємося вже на предмет передачі нам стратегічного озброєння. Богдан Долінце, експерт із питань розвитку авіаційного ринку, був з нами на зв'язку про перспективу отримання Міг-29 Україною від Польщі.